Справа в чому? Що фактично, дивіться, сьогодні на рівні фундаментальних наук, на рівні прикладних наук Україна практично не то що відстала, вона безнадійно відстала в цих питаннях. Сьогодні Україна ще поки що експлуатує залишки науки, прикладної науки ще старої радянської системи. Це літакобудування, це навіть автобусобудування. Ну, так сталося, що електрон почав сьогодні, колись робив телевізор, а зараз роблять автобуси. Але фактично це якби перейняли від Львівського автобусного заводу ті всі моменти. Тобто сьогодні Україна не продукує нічого фундаментально нового. Вона є додаток до когось. Ми сьогодні хвалимося, що от Ілон Маск і так далі, якісь там другорядні замовлення дає для України. А Южмаш, колись Південний машинобудівний завод, будував ракети, які запускали супутники до Марса, до Венери. А сьогодні це все залишки того, що колись було. У нас же скільки робочих місць було в Закарпатті найбуде той 85-й рік чи 87-й, до тих пертурбацій всіляких. Скільки робочих місць було на місці? Ну, я цифру абсолютно не пам'ятаю, але я скажу по-іншому. Приблизно. То, що я ще раз готовий повторити, що фактично, коли у Радянському Союзі при всьому тому негативі, тоталітарна система і так далі, але було один позитив для Закарпаття, що фактично працювала система, яка ставила на керівні посади місцевих людей. Тобто першим секретарем обкому партії завжди мав бути місцевий. Це, може, ціла когорта, Ільницький, Волощук, і це були місцеві люди, які, в більшості ці люди були патріотами свого краю. При всіх тих ідеологічних моментах це були патріотами свого краю. Тобто люди, наприклад, Ільницький добився того, щоб не будували атомну електростанцію, а тут планували будувати атомну електростанцію на Тесі, резервну атомну електростанцію для країн Ради економічної допомоги. І він, крім того, він добився того, щоб на Закарпатті почали розвивати промисловість, яка не наносить шкоду екології краю. Це в основному це була електроніка і мебельне виробництво, тобто переробка деревини. Ліс не вивозили, а ліс переробляли тут. Бачите, от ви згадали тепер, я нагадаю, я у вас читав, що таким людям треба пам'ятники ставити, вулиці називати. Звичайно, а тепер їх як декомунізація, як кажуть, їх просто обрали. От до прикладу, просто так коротко, Чехія, коли був теж соцлагер рухнув, то в Чехії як було, коли там приватизації відбувалися все? Була головна умова любому приватизанту. Ні одне робоче місце скорочене. Да. Давали за 1 крону. Але ні одне робоче місце скорочено. Не було ніякого розбирання тих станків і зменшення заказів виробітку. Ні. Все. Правда? То правда. А у нас якісь такі опять у мене, розумієте, я можу якось тенденційно це здає, але для мене опять-таки саботаж і розграбування, знищення. У нас же люди, яке велике нещастя, наприклад, є, коли от на Верховині діти без батьків. З того різні криміногенні речі відбуваються, наприклад, батьки на заробітках, там з бабкою чи десь таке. Яке велике, то може не порозуміє, як так діти безбатченками ростуть, в принципі. У нас вони десятками тисячами. Може, сотнями тисячами за 30 років, правда, виросли котрі. Якщо говорити про радянський період, заробітчан було в межах 10-15%, різна статистика по-різному показує, але це в основному це було сезонні. Це сезонні, і це в основному йшли в Росію, як правило, тоді вже нікуди. І це на схід України, центр-схід України. Але такого, як тепер, не було. Але такого не було. І то, що ви сказали, от місцева людина. І були висококваліфіковані робоча сила, яка вміла збирати телевізори, які робили меблі робили, які експортувалися в країни Європи. Робилися на Закарпатті. Тобто закарпатська мебельна промисловість була сама передова тоді в Радянському Союзі. Знаєте, коли я побачив на Свалявському лісокомбінаті, то вже в 98-му році, як кози пасуться на території, і вже нічого там не виробляють.
Ну, про що можемо говорити? А те, що ви сказали, місцевий еліти, людина з місцевих, вона все ж таки, коли бачить ці всі речі, ті примусові трудові мігранти, котрі уходять, люди без роботи, всі та нещастя, людина, котра сама є з того села, з того району, вона не може зовсім, у неї серце не щемити, коли це бачить, правда? Якийсь десант, він взагалі-то не замітить. Не замітить біль тих людей, котрі вони можуть покидати рідну землю. Батьки старенькі з дітьми. Діти виростають по 30 років. Уже скільки поколінь тих дітей виросло, котрих просто батьків бачили там на кілька тижнів, пару разів на місяць. І потім вони мігрують. От іменно тільки, як ви сказали, тільки люди місцеві, тільки еліта місцева може забрати за це голос. Ніякий десант, ніякі ті губернаторська ветка, котра у нас в Україні є на значенці, вона ніколи, думаю, що не буде за це піднімати. І, я б вам опять сказав, крім кілька слів, кілька речень десь сказаних, чомусь ніхто із наших місцевих еліт ніколи вголос не піднімає, що це є антидержавна діяльність, коли видавлюється в такому проценті на заробітки людей. Скажу так, ви не зовсім праві в цьому питанні. Я не чув. Поправте мене. Ну, скажу так, наприклад, Віктор Іванович Балога це піднімає кожен раз. Кожен раз він це піднімає, але, на жаль, тільки частина еліти ґрунтується кругом нього. Я чув у нього кілька разів, але я не бачив далі алгоритму дії в тому напрямку. Я не міг знайти. Поправте мене, якщо я не правий. Ну, скажімо так, він то робив, коли він мав речовий впливу, він це міг робити. Як губернатор він це робив, як міністр надзвичайних ситуацій він це робив, як керівник секретаріату президента він це робив. Коли мав вплив, мав можливість це робити. Це робилося. Але це не афішувалося так, як крик, великий крик. Це, дякуючи десь Балогові, ми маємо сьогодні дамби, які не дозволяють, паводки не є такі катастрофічні. Ще один такий знаковий приклад. Пам'ятаєте, коли на минулу каденцію головою обласної ради був Михайло Рівіс. Так. Ну, скажімо так, людина, яка десь інтелектуал, я би сказав, що дійсно інтелектуал, який переживав за свій край. І президент був Порошенко, який поставив ставку на, скажімо, на західний регіон, але не тільки не на Закарпаття. Тобто все, що можна було, все скидалося на Галичину. Це будівництво доріг, ремонт і так далі. Фактично Закарпаття отримало порядка 10% того, що мало отримати. Михайло Рівіс поставив це питання на сесії обласної ради. Було до того, що стоп, був у 91-му році референдум про проведення і так далі. Він це досить м'яко поставив питання. Що зробили з нього? На рівні, всеукраїнському рівні з Рівіса зробили сепаратиста. Та як? Він не знову хоче від'єднатися. От виступає Михайло, голова обласної ради, виступає за від'єднання і так далі. Це говорить про те, що нас не розуміють на рівні держави. І ще раз повторяю, це сприяє пропаганда або вплив 7% населення України, які фактично сьогодні будують ідеологічну концепцію своєї держави, де люди живуть в різних регіонах, по різній концепції. Це питання не в тому, що це українці етнічні, це етнічні росіяни, це етнічні русини. Іде питання про інше. Якщо ми живемо у державі Україна, то ми маємо будувати політичну націю, де всім національностям було б комфортно.